У нас є ось такий ананас. Ми виростили його минулого року з покупного, звичайно, ананаса. І це прекрасний вид рослинки вазона, він ось так гарно росте. Але він у нас уже завеликий, і так як ріс він на вікні і тягнувся постійно до сонечка, і він ось так похилився, і ми будемо його пересаджувати. Ще можна розказати про ананас. Це тропічна рослинка, вона любить умірений полив, тобто щоб завжди були полити, не просихав ґрунт. Плюс любить навіть, щоб її поливали ось так прямо сюди, в серединку, щоб її листочки зволожували, вона добре себе буде почувати. Тому можемо починати. Буду дуже обережно з ним поводитися, бо він для нас цінний екземпляр. Ми провели ще один експеримент, і на нашому каналі на YouTube буде детальніше відео, як виростити ось такий ананас звичайного магазинного. Розберу акуратно корінчики і повідрізаю ось ці всі нижні листочки. Для того, щоб посадити його глибше і щоб він міцніше тримався. Я вже звільнила всі корінчики від ґрунту. Ось такі вони у нас гарні. І буду пересаджувати його у інший ґрунт і в інший горщичок. В якості дренажу я використаю пінопласт. Що можна розповісти про ананас? Це тропічна рослинка. Розмножується вона двома способами, навіть трьома способами. Перший спосіб – це насіннячком. У зрілого фрукта ми дістаємо насінинки, які кріпляться у нього в таких тих карманчиках. І як звичайні насіннячко, ложимо на салфеточку, про якусь тепличку і пророщуємо. У нас буде окреме відео про цей спосіб розмноження. Другий спосіб розмноження ось так, як ми. Відрізавши верхушку ананаса і поставивши її на пророщування. Третій спосіб – це ананас запускають бокові відводки. Тобто ось тут виростає ще дітки ананаса. Ну, це вже у дорослої рослинки, які вже більше 3, а то й 5 років. Вони виростають, їх можна також відсаджувати і мати вже ще один ананас. Цей ананас у нас довго не хотів проростати. Ми його посадили минулої зими. І ось тільки через 3 місяці він у нас пустив перші корінчики. Тому не здавайтеся, і у вас також вийде виростити ананас. Кажуть, що через 3 роки ананас дає своє перше цвітіння і плоди. Поки що нашому ананасу тільки рік буде зимою. Ми будемо за ним спостерігати і будемо дуже раді, якщо він дасть нам цвітіння і плоди. Ось так. Посадили ми його трошки глибше. Обрізавши листочки, це нам дозволило. Ось так. Ось і все. Такий гарний у нас вазончик.